У Кропивницькому відбулись урочистості з нагоди 9-ї річниці з дня створення Національної гвардії України. Офіційна дата – 26 березня. Сьогодні ж бійців на плацу військовим маршем вшанував ансамбль барабанщиць Донецького державного університету внутрішніх справ. Представники обласної та міської влади виступили з вітальним словом, військовим вручили почесні нагороди та нагрудні знаки. Створюються загони, які після навчання, після відповідної комплектації будуть виконувати завдання на всіх напрямках бойових дій, на всіх напрямках нашої майбутньої перемоги. На сьогоднішній день Національна гвардія продовжує виконувати свої функціональні обов'язки за призначенням, а саме охорона та оборона нашої територіальної цілісності та державного суверенітету. Національна гвардія продовжує розвиватися як підрозділ, як структура. Перемога – це одна з найголовніших цілей, яка є на сьогоднішній день перед нами. Вона є неізбіжною перед нами. Це все лише залежить питання часу.